Yeah.
Голос вам! Взять
Добывание, Иван, на добывание.
Я, по-перше, постала, не треба. Что это такое?
Парижсен Арсенал. Парижсен Арсенал. Все, все нормально. Парижсен Алджер. Нет, Парижсен Арсенал. Саня, Саня, ты варишь. Домой того мячика. Да. Да. Чуєш? Вона зажигає. Чуєш, що ви думаєте? Так?
Я тебе даже папка спрошу. Ну потім якийсь обзор буде. Це на якому сайті буде? Ютубі чи Фейсбук. Я думаю, где надо так записаться. Я футбол, я
Ні, хлопці. Хлопці, ідіть нафіг тут. А ви транслюєте кудись? Ні. А то ви собі на пам'ять? Так. Можете це в Ютубі виложити? О, дякую. Бачите, по спині. А? Що ти кажеш? Перше ім'я. Ні. Бать. Я хочу передовитися, хлопці. Yeah.
він, слиш? Давай гол! Ой, ты!
На лінії це вже штрафна. Судом. Не качу на лінії, так і воно є. Арсенал! Арсенал! Арсенал!
Ілля, я до тебе йду. Ілля, я до тебе йду. Суддя, невже ти не бачиш, що приводиться на вино? Все! Позиція! Що це за вказівка така? Тобі я дав для часу, мені кинути. Чого рукою граєш, а? Thank you.
Давай.
Oh!
Давай,
симуляцію! Ви, блядь, на Thank you.
Вот.